Шановні друзі, карколомна ЧП трапилася в Києві на вулиці Січових Стрільців або в минулому Артема. Там на пішохідному переході на нерегульованому водій знехтував ПДД «Шевроле» і не пропустив дівчину красиву. Ось такий водій. Шановні друзі, всім доброго дня. На жаль, пропускати пішоходів зараз не дуже модно і багато людей цим нехтує. Але ви пам'ятаєте, якщо автівка справа від вас або зліва гальмує, тормозить, то ви теж маєте мусити, повинні загальмувати, щоб не збити пішоходи, щоб мінімум не отримати карну справу. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Інакше потрапите в мою стрічку новин.